Вітаю в ефірі телеканалу Чернівецький промінь, програма «Чия правда». І ми розпочинаємо інтерактивну студію. Тож сьогодні ми впродовж години будемо обговорювати проблеми та перспективи муніципального транспорту. Звичайно, будемо обговорювати підвищення тарифів на проїзд у маршрутках, а також питання вивчення пасажиропотоку. Я хочу звернутися до телеглядачів, оскільки це у нас прямий ефір. Ви можете дзвонити за телефоном 519-119 і ставити запитання гостям нашої програми. Що ж до гостей, то я їх з задоволенням вам представляю. Це Віталій Михайлішин, депутат Чернівецької міської ради. Вітаю вас. Добрий вечір. Поліна Храпчинська, перевізник. А також у нас в студії є представник перевізників. Це Богдан Борчак. Вітаю. Доброго вечора. Сьогодні сесія відбулася Чернівецької міської ради. Так, і питання перевізників сьогодні знову розглядали, оскільки з'явилося оголошення в маршрутках про те, що 31 травня відбудеться такий вимушена зупинка. Да? Тобто робота транспорту призупиниться. Скажіть, будь ласка, пані Поліно, чому ви йдете на такі радикальні міри, на такі радикальні кроки? Але прошу вас стисло висловлюватися, тому що сподіваємося на дзвінки телеглядачів. Економічно обґрунтовано ми подаємо до департаменту вже 13 місяців тарифи, і нам цей час відмовляють, просто відписками пишуть, що він економічно не обґрунтований. Що в слові «не обґрунтований» нам до кінця не зрозуміло. Тобто будь-яких бумаг у нас не питають. От просто пишуть «економічно не обґрунтований» і повертають. Тобто чиновники створюють перепони? Так, виходить, що так. Гарно, дякую. У нас є телефонний дзвінок перший. Отож, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Чи ви мене слухаєте? Доброго вечора, ми вас слухаємо. Я би хотів звернутися до всіх присутніх в залі. Я Боднарюк Володимир, друга група інвалідності. На якій підставі міська влада та оця паня Світла відмовляє у перевезенні пільгової категорії населення? Хто дав право зменшувати перевезення пасажирів пільгової категорії? Гарно, дякую. Хотілося б тут запитати міського голову, на якій підставі він на сьогоднішній день не підписує договора на перевезення пільгової категорії. Згідно закону України про автомобільний транспорт, всі підприємці, незалежно від форми власності, мають перевозити пільгову категорію без обмежень. Хто придумав, двоє чоловік, тому подібне, не перевозить. Чому мої права порушені? Гарно, дякую. Дякую вам за запитання, пані Поліно. Відреагуйте. Далі ми перейдемо до Віталія Михайлішина. За дзвінок. Дозволювач є 100% прав в тому, що його конституційні права сьогодні порушуються, але в зв'язку з тим, що міська рада не уклала з перевізниками угоди та не розрахувалася за 2015 рік, так як я сьогодні намагалася довести в сесійній залі усім депутатам, що перевізникам винні за 2015 рік 510 тисяч та 3 місяці і 10 днів, яких ми ходили дуже багато на зустрічі, розмови, будь-яких, просили хоча б гарантійні листи, які би могла надати міська рада, винести на сесію. Нібито озвучували про 20 мільйонів гривень, якихось є в резерві, зарезервовані для пільгового перевезення, але насправді ні з ким не уклали угоди з жодним перевізником на нинішній момент. Тому сьогодні законодавство каже, що безпідставна відмова перевізник не повинен робити. У нас є повні підстави відмовити, тому що ми ведемо облік пасажира та обліковуємо пасажира, який нам платить. Гарно, дякую, пане Віталію. Давайте я до пана Віталія. Сьогодні також звучала, знаєте, така думка, навіть цитата в головою Чернівецької міської ради про те, що у 2012 році ви були в зговорі фактично з перевізниками, коли підвищували ціну на проїзд. Відповідно, чернівчани, оті внуки тих пенсіонерів сплачували проїзд пільговикам. Наскільки це правда? І як тоді змогли знайти спільну мову? А тепер щось спільної мови, важко.
віднайти? Знаєте, на жаль, на сьогоднішній день і міський голова, і представники міської влади, це і виконавчий комітет, забувають про свої функції. Що таке влада? Чому її обирають люди? Влада має в першу чергу дбати про людей малозахищених, інвалідів, багатодітних і людей поважного віку. Це такі функції, про що має дбати влада. Бізнесу не заважати, а допомагати, розвивати. Тому що бізнес сплачує податки, робочі місця. Це економіка і держави, і нашого міста, і районного центру, неважливо. Тому на сьогоднішній день, на жаль, міський голова забуває про ці функції. Тому що сьогодні звучало на сесії так, що в 2012 році підняли на 25 копійок, тоді виконавчий комітет, проїзд в тролейбусах і на 75 копійок проїзд в маршрутному транспорті. Звучало це як 40 центів. Так, сьогодні прозвучало 40 центів, тому що, на жаль, не хочу зараз нікого звинувачувати, радники міського голови, чи хто йому рахують по-іншому, тому що скільки це 10 центів, а не, чому, до чого тут долари і гривні, я не розумію. В той час не було війни в 2012 році, була стабільність, долар був 8. Знаєте, люди отримували пенсію 1050 гривень, 1500 гривень. Це було тоді 150 доларів, якщо ми будемо перераховувати зараз долари на гривню. Тому за рахунок тих людей, які могли собі дозволити оплатити проїзд в маршрутному транспорті на 50 копійок більше, за рахунок цього перевізники взяли на себе зобов'язання перевозити пільговиків. Це двоє пільговиків цілодобово, коли вони під час роботи, і з 10 до 15:00, не в час пік, перевозили всіх соціально незахищених людей. Все. Ми перед цим зустрічалися, може, місяця 2 з усіма перевізниками. Були і працівники прокуратури, і в той час МВД. Дивилися, чи немає тут порушень законодавства. Підписали меморандум з перевізниками. Ви знаєте, я на сьогоднішній день не бачу проблем, чому зараз не знайти спільну мову з перевізниками. Чому зараз така проблема, яка в такі часи, коли у людей проблема зараз, як вижити, не можуть знайти спільну мову, кого перевозити, кому ні. Порушуються і конституційні права цих людей, яких сьогодні дзвонив людина-інвалід другої групи, якого, на жаль, сьогодні перевізники не можуть, чи не хочуть, чи не можуть зараз цього робити. Держава перекинула всі ці проблеми на місцеву владу. Місцева влада не чує ні перевізників, не чує ні людей. Знаєте, хочуть на сьогоднішній день бути і розумними, і красивими. Такого не буває. Хочу ще раз сказати про те, що це рішення виконавчого комітету. Ні одного члена виконавчого комітету від рідного міста на сьогоднішній день в міській раді немає. Всі наші пропозиції, як знайти спільну мову з перевізниками, як працювати далі, на жаль, ігноруються і міським головою, і працівниками деякими міської ради. Дякую, гарно. Тому я тільки вибачаюсь, тільки маленька ремарочка. Я б хотів, щоб всі розуміли одне, що сьогодні дуже важкі часи. Люди виживають. Я думаю, що всі ми будемо в тому віці, коли, на жаль, ми не зможемо ходити пішки 5 кілометрів, 10 кілометрів, а ще і з сумками, а ще хочеться відвідати внуків, друзів. Життя ж продовжується, розумієте? І ми не маємо права над цими людьми знущатися. Тому спільна мова має бути знайдена, і я впевнений, що вона буде знайдена. Гарно, дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть. У мене таке питання. Будь ласка. До перевізників. Перше питання. Які документи вони подавали, що у них обосновані підвищення тарифів і так далі, що їм весь час відказують? Чому я це так говорю? Я пенсіонер, вже 10 років на пенсії. Все життя я попрацював на пасажирському транспорті і начальником автоколони в автобусному парку, як ви знаєте. Я щось тоді не бачив перевізницю, яка би тоді працювала. Ми заробили для неї то, що вона зараз має можливість працювати у свій такий для своїх потреб.
А ми, із її слів, що ми вже не потріб. Це одне питання. Друге, хочу до пана Михайлішина. Я прошу вас, зробіть, ініціюйте у нашій раді таке, що ми, ветерани пасажирського транспорту у Чернівцях, готові взяти на себе відповідальність і якийсь неділю чи місяць провірити, але з дозволу офіційно, і зробити повністю, так як на фотографію цього робочого дня, ми дамо вам точні дані, чи мають вони прибутки, чи не мають. Якби не мали, то такі би вілли вони не будували. А до вас, пане перевізник, представник, хочу спитати слідуюче. Скажіть, ви в АТО були? Ви там з нашими хлопцями воювали, які зараз прийшли і зараз. Чому я так кажу? У мене син от тільки вернувся, 1,5 року там був і знає, що це таке. І йому ж відказувати треба совість мати. Гарно дякую. Дякую вам за запитання. До кожного були вони адресовані. Розпочнемо з вас, пані Поліно. Значить, на рахунок документів, яких подаються до міської ради. За методикою розрахунків, які подаються до міської ради документи, це підвищення акумуляторних батарей, мастил, дизельного пального. На все підтверджуючі документи повністю подавалися до міської ради. На все. Підвищення заробітної плати, підвищення оренди землі, підвищення електроенергії. Скажімо, з травня місяця вже для підприємців 2 гривні і 2 копійки. На 43% подорожчала оренда землі, де ми зберігаємо автобуси. Міська рада теж, скажімо, знає. Це відповідь вам, пане дозвонювач, на перше питання. А на друге питання я хочу сказати, що я дуже тісно співпрацюю з нашим військкоматом, де мною є, якщо потрібно буде для преси, я, звичайно, надам. І, правда, я працювала з обласною державною адміністрацією, а не саме з міською радою. Я працюю на Сторожнецькому районі ще. Я подала, в мене є акти виконаних робіт, які я подавала автобуси, як до Львівського полігону, так до Бердичева, так до Херсона. І останній раз, де заступник губернатора попросив, взяв нас автобус з 10-го маршруту, у зв'язку з тим, що перед Паскою поламався автобус, грузова машина поламалася, і спечені в Заставнівському районі були паски, ковбаски і зроблені писанки, і терміново потрібно було подати машину, де ми подали, і, на жаль, нам пошкодили машину приблизно на 30 тисяч гривень. Якщо потрібно буде, волонтери підтвердять таку інформацію. Я дуже тісно працюю з АТО. Гарно дякую, пане Віталію. Бачите, людина сама запропонувала свої послуги. Наскільки я знаю, депутатський корпус був виділив 500 тисяч гривень на вивчення пасажиропотоку. Чому по сьогоднішній день пасажиропотік не вивчений? І кому вигідно затягувати ось якраз цей процес? Я попрошу коротко висловлюватись, у нас багато дзвінків. Дякую. Я дякую за запитання і за таку допомогу, тому що є багато небайдужих людей. У 2015 році вже було виділено міською радою 500 тисяч гривень на вивчення пасажиропотоку. Уявіть, для чого такі гроші викидати, я не розумію. Краще вже ті гроші заплатили би перевізнику, що вивчати. Є багато волонтерів, є багато студентів, є багато таких небайдужих людей, які ми можемо розсадити по маршруткам, які будуть вести облік зранку, в час пік, в обід і вечором. Все. Я дуже дякую вам за таку пропозицію, що ви готові долучитися до такої допомоги і підтримки в цьому вирішенні цього питання. І якщо потрібно буде, ми будемо теж до вас звертатися. На сьогоднішній день, я думаю, що є і багато тих людей, які готові це зробити, і є така можливість. І я не бачу в цьому якоїсь великої проблеми. Тут потрібно тільки бажання. І потрібно спілкуватися з вами, як з такою людиною, яка все життя в транспорті попрацювала. І я думаю, що багато розумних порад ви б дали і міському голові, і заступнику його, тому що такі люди, як ви, які розбудовували наше місто, які знаєте цей пасажиропотік ще, я не знаю, з радянських часів, і ваша порада, я думаю, що теж би допомогла в цій ситуації. Гарно, дякую, пані Поліно. Не забудьте, що ви хочете сказати, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Да. Да, доброго вечора. Алло. Да, говоріть. Алло. Да, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Да. Пані Поліна. Це з білоруською говорять. Ви обслуговуєте десятку, 10А, 40-ку, так? Так. От дивіться, ви знаєте, на білоруській, крім вашого транспорту, більше нічого немає. Дві остановки, ви їдете туди чи сюди, ви берете 3 гривні з пенсіонера-інваліда. Ваші водителі дуже грубі. Вони можуть виставити за одну остановку з транспорта. Хіба так можна? Коли така в державі така біда, війна йде, долар піднявся, пенсії не піднімають, зарплати не піднімають, а ви замість того, щоб робити добро людям, робите таке зло. Ви не бідна людина, як ви будуєте собі все кругом. Люди вже все знають. Хіба не можна піти на уступки людям? Поки не наладиться трошки в державі, може війна закінчиться, може пенсія якось. А ви дивіться, що ви робите тільки з людьми. Гарно, дякую. В бідному Дякую. місті. Дякую. Будь ласка, відреагуйте, будь ласка, і те, що ви хотіли сказати, далі ми до як я вже повідомляла, ми готові вести, але міська рада повинна це на законодавчому рівні упорядочити. Ми готові вести і нікому не відмовляти. Якщо буде законодавча для нас доріжка, ми готові працювати. Я хотіла ще додати про те, що Віталій Михайлович сказав, ми не проти, щоб пасажира порахували. Його потрібно рахувати не 1 місяць. Віталій Михайлович, його потрібно порахувати як зимою, так літом, так у вересні місяці. І це є все спекуляція на сьогодні. Тому що якщо би хотіли порахувати, порахували би, але коли порахують, то є деякі маршрути, що скажуть, яким чином цей маршрут виживає. Повірте мені, тому може сьогодні міська рада і не дає цього 500 000 для того, щоб порахувати цього пасажира. Повірте мені, що я не проти. Я на жодній нараді не сказала, що я проти, щоб порахували пасажира. Я готова про те, щоб порахувати, і багато моїх колег сьогодні, працюючи з перевізниками, ми є монолітні, і ми готові, щоб порахували цього пасажира. Ми не проти. Але, на жаль, це є дуже великі кошти, по-перше, як вже відомо. Якщо можна, Да, будь ласка, доповніть. Там ще було запитання, ну така от репліка і в юридичній площині щодо цих Я би договорів. хотів сказати, що згідно закону України про автомобільний транспорт, види, стаття 37, види та обсяги пільгових перевезень установлюються замовленням, у якому визначається порядок компенсації автомобільним перевізникам, які здійснюють перевезення пасажирів на маршрутах загального користування, збитків від цих перевезень. З 2016 року, вибачаюсь, ці договори не укладалися з перевізниками, навіть не було такої пропозиції. Дійсно, є заборгованість управлінням праці міської ради по перевізникам, наскільки мені відомо, по місту це близько 510 тисяч, взагалі по області це, ну я можу помилятися, але орієнтовно 2,5 мільйони. Крім того, щодо пасажиропотоку, рішенням виконавчого комітету, яким встановлено цей же проміжний тариф 3 гривні, в пункті 3 Департаменту житлово-комунального господарства міської ради було в пункті 3.2 зазначено, що до 15.12.2014 року визначити суб'єкт господарювання для проведення незалежного вивчення пасажиропотоку в місті Чернівцях. Тобто, якби напрацювання були, однак не треба перекладати завжди відповідальність тільки на перевізників. Перевізники готові до вивчення пасажиропотоку і вони дають інформацію і тарифи, і пасажиропотік відповідно до затвердженої методики. Міська рада завжди каже, ваші, скажімо так, тарифи не обґрунтовані. Чому не обґрунтовані? Ніхто не запитує якусь економічну складову, запитують лише, наприклад, а що ми отримуємо від цього? Ви будете возити пільговиків безкоштовно, наприклад, чи якимось чином може покращити якусь соціальну інфраструктуру. Но це, я вважаю, це зовсім різні питання. Є питання економічно обґрунтованого тарифу. І закон говорить, що той орган, який встановив тариф, він повинен гарантувати, що цей тариф є економічно обґрунтований. Це закон про ціни і ціноутворення. Якщо тариф є необґрунтованим, влада повинна компенсувати різницю в цьому тарифі. Тому і при зверненні до виконавчого комітету, до сесії міської ради ми неодноразово зазначали, що перевізники
просять підняти тариф до 4 гривень, але ми пропонуємо альтернативу. Тобто альтернатива – це компенсація 1 гривні з кожного перевезеного пасажира. Є квитки, вони обліковуються, з них платяться податки, і таким чином міська рада може залишити тариф 3 гривні. Однак ми самі розуміємо, що ніхто це робити не буде. Пропозиція така від нас була, і це передбачено на рівні закону. Дякую. Гарно, дякую. У нас є наступний телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть. У мене таке запитання. Правда, я не знаю, кому воно адресовано буде, чи Михайлішину, чи кому. Скажіть мені, чому у нас така несправедливість в державі? Чому тільки пенсіонери повинні їхати безкоштовно? У нас дуже багато працюючих пенсіонерів, які мають і пенсії, і зарплати. Вони можуть оплатити проїзд. А молоді, які мають також мінімальну зарплату, мають дітей, яких треба в садик водити, в школи, вони повинні платити за проїзд, оплачувати. Це хіба справедливо? У нас є такі пенсіонери, які мають по 4 тисячі і більше пенсії, і вони ще мають пільги. На що робити молодим, скажіть, яким треба дітей годувати, одягати, відправляти в школу, де також без кінця, без краю потрібні гроші. І садочки, і школи. Ніхто не говорить про молодих, тільки пенсіонери і пенсіонери. Тож вони мають якісь пільги все рівно. Гарно, дякую. Да, Будь ласка, пане Віталію. я пару хвилин, тому що дійсно слушне запитання, тому що є і до сьогоднішнього день і заробітні плати у молодих людей, які менше 1500 гривень, так і теж ростуть діти. А ми в свій час, коли вивчали ці питання, це соціально незахищені люди чи люди, які прожиточний мінімум менше 1500 гривень. Ми відходили від тої суми, скільки отримує заробітну плату чи пенсію та людина. Ми особисто тоді, у нас був діалог в 2012 році з перевізниками, тоді ми визначалися, що це не тільки може бути пенсіонер, якому там за 70 чи за 65, ні, прожиточний мінімум людей, які менше, це малозабезпечені люди, менше прожиточного мінімуму. Знаєте, і коли у нас багато в державі всі говорять, на різних рівнях розповідають, як всі люблять свою державу, як потрібно дбати про людей поважного віку, про молодь, як треба розвивати, але, на жаль, ніхто нічого не робить. Нам не потрібно робити ці реформи, які придумують хтось десь в Грузії чи де. Є рядом у нас держава Польща. Давайте йти по стопам цієї держави. Що там було зроблено? Ви ж пам'ятаєте, як раніше, ще років 15 жила Польща, як вона зараз живе. А ви знаєте, що було зараз прийнято рішення в Верховній Раді Польщі і підписано президентом? Всі пенсіонери, яким більше 75 років, не в залежності від їхнього статусу, скільки вони отримують пенсію, чи там діти заможні, чи ні, всі отримують ліки безкоштовно. Знаєте, це такий маленький приклад держави сусіда нашого, які дбають про цих людей. Так що перший крок – це те, що держава на сьогоднішній день не виплачує пільги перевізникам, перекинули всі на місцевий бюджет. З іншої сторони, вони залишили і податки в місцевому бюджеті, якщо ми говоримо про децентралізацію влади. А в цих питаннях, якщо ми говоримо компенсації, чи якоїсь іншої альтернативи, чи 1 гривню нехай платять ці люди, які не можуть, є 10-20 варіантів, які потрібно вивчити. Для цього потрібно працювати разом з депутатським корпусом, з перевізниками, з прокуратурою, з податковою. Такі спільні наради мають відбуватися 5-4 рази в тиждень, не раз в місяць. І ці всі ідеї треба вивчати. І на протязі місяця вивчити кращі якісь пропозиції і їх втілити в життя. Все, що потрібно. Не раз в місяць. Прийшли перевізники, покричали нам мало грошей, відмінили. Прийшли, з іншої сторони, знов не будемо платити, знов відмінили. Потрібно цей діалог, це має бути депутатський корпус, це голови фракцій, голови постійних комісій, це мають бути члени виконкома. І ці наради мають проводитися, як мінімум через день. І на протязі 2-3 тижнів ці питання вирішити. Заслухати перевізників, взяти досвід перевізників Франківська, Хмельницька, Тернополя, сусідів. Ми не будемо брати Миколаїв, Одесу чи ще якісь інші міста.
наших сусідів вивчити це питання. Люди не мають страдати. А люди в нас на сьогоднішній день, знаєте, залишаються такими, як кажуть, заложниками цієї ситуації. Йдуть пішки, бо багато дуже таких жінок і чоловіків до мене на вулиці підходять, жаліють, тому що вони йдуть велику відстань. Сам вже, поки що ще немає 50 років, але я не так можу вже пройти, як ці люди йдуть, тому що їм немає за що жити. І це має зрозуміти і міський голова, і міська влада. Так, будь ласка. Я погоджуюся з Віталієм Михайловичем, що Так, по кількості взагалі малозахищених людей, які проживають в нашій країні, можна говорити про взагалі її рівень, соціальний рівень держави. Є що сказати? Єдине, що я хотів би сказати, що перевізники дуже тривалий час пропонують альтернативу пільговому проїзду – це адресна допомога конкретним пільговикам. Тобто не потрібно, наприклад, щоб людина йшла і показувала, наприклад, от в мене є пільга. Ми пропонуємо перевізники, щоб держава всім пільговикам забезпечила їм, наприклад, конкретну виплату, і людина сама, наприклад, вирішує, яким транспортом йому їхати, чи йому вигідно це, чи не вигідно. Однак Міністерство фінансів неодноразово звертає увагу, що це дуже великі кошти. І цього немає. І це, напевно, основна проблема, чому воно не вирішується. Однак адресна допомога, я вважаю, що це найкращий вихід із даної ситуації. Гарно, дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок, я перепрошую, мушу дати. Доброго вечора, я вас слухаю. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Говоріть. Мене звати Лідія Анципірова. До пана Михайлішина питання. Чому міська рада не об'явила новий відкритий конкурс на перевезення? Адже громада міста замовляє собі послуги. Гарно, дякую, будь ласка. Питання. Я вже про це казав, що це, на жаль, рішення виконавчого комітету, і потрібно тільки бажання, в першу чергу, ще й міського голови. На жаль, сьогодні ми прийняли міською владою, ви знаєте, що було прийнято рішення, щоб в нас працювали соціальні квитки, відновити, як кажуть, таку соціальну справедливість, надати, рекомендувати виконавчому комітету вивчити питання повернення соціальних квитків. Соціальні квитки можуть бути повернуті так, як і з компенсацією, так і з безкоштовним перевезенням. Також, я, пані Анципова, хочу вам сказати, що у вас слушне запитання, які можна зробити нові конкурси на ці маршрути і зобов'язати альтернативу, тому що перевізнику там 2-3 місця возити безкоштовно на своєму маршруті. Гарно, дякую, будь ласка, пані Поліно, коротко. Я хотіла додати тільки до розмови про те, що з державного бюджету відшкодовувалося, я спеціально для громадян, для громади міста оголошую це, щоб люди розуміли, про що йде мова. Відшкодовувалося за 3 пасажира тільки на рейс. Якщо взяти на 19-му маршруті, у нас, я не буду збільшувати, в середньому на рейс йшло 20-25, а якщо в час пік дачний період, то було і 50 людей. Тобто 3 пасажирів отримали. Тому сьогодні адресна допомога держава не хоче брати просто її на себе. І мені би дуже не хотілося, щоб відшкодовували все-таки перевізникам, тому що настільки звинувачень в сторону перевізника, що нам просто неприємно. Ми є інвесторами, хай маленькими, але ми є в цьому місті інвесторами. І щоб нас так звинувачували з усіх сторін сьогодні, що ми якісь грабіжники, що ми щось украли в когось. Ми нічого ні в кого не вкрали. Ми просто прийшли в місто, купили автобуси і допомагали, коли потрібно було місту. А зараз ми чи не потрібні, чи щось незрозуміло. Хай оголошують конкурси. Ми готові до конкурсів, повірте мені. Тому що ми працюємо вже багато років і ми, скажімо, готові до всього. Гарно, дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. В мене є таке запитання, я з Чернівців. Будь ласка. Я слухаю вашу передачу, і мене це все дуже дивує. Дійсно, як були перед мною запитання і такі пропозиції, що водії себе недобре ведуть перед пожилими людьми, виставляють їх. І це так виглядає, як то, що людина стоїть з простягнутою рукою і її плюють у долоню, в лице. Це, я рахую, що це не є добре. Але якщо така пропозиція може бути від мене, не знаю, наскільки це буде правильно, я так міркую. Є люди, які лежачі, інваліди, яким не треба тих проїздів безкоштовних, але якщо б дали проїзні квитки таким людям, то та людина, яка ухажує за тою людиною, інвалідом, що треба принести продукти там чи
чи як, то вона може на цьому проїзному проїхати, не проїжджати свої тих 3-4 гривні, як кажуть, і привезти тій людині хворій, забезпечити її продуктами. Чому не поставлять питання, що самим малозахищеним і кому це потрібно, видати просто проїзні? Чи через пенсійний фонд, чи через нашу владу, яка це організовує. А то, що відмовляються ці водії і кажуть, що вони таке не можуть і всі їх обзивають. Та наоборот, водії обзивають, похабно обзивають народ. Весь хто каже, що це моя пільга, маю право їхати. Тож не можна так з людьми поступати, я так рахую. Гарно дякую. Да, Знаєте, я одну хвилинку, ви бачите, сьогоднішній ефір вже дав такі, вже у нас є дві пропозиції. Перша пропозиція – це людина, яка готова допомогти в перевезенні, яка працювала все життя в транспорту. Друге – це вже пропозиція, як щоб люди отримували проїзні квитки. Тобто, якщо більше звернутися до громади, я думаю, що таких пропозицій буде дуже багато. І це те, про що я говорив, що потрібно зустрічатися, спілкуватися, і цю проблему потрібно вирішувати. Продуктивний ефір, будь ласка, коротко, і ми завершимо перший блок. Теж досив додати, що саме пільгове перевезення складає конфлікт на кожному із маршрутів. Це є правда, ми визнаємо, так. Тому що керівник підприємства дає вказівку водієві, що ми від сьогодні таку-то пільгу не веземо, і, звичайно, стається в автобусі конфлікт інтересів. Це є правдою. І ми це визнаємо, що такі є. І хами є, і ми визнаємо це. Але почекайте, ці хами взяті з громади міста. І це є чернівчани наші, які ми їх взяли на роботу. І якщо є такі хами, то телефонують. І повірте мені, що їх і звільняють. Якщо вони... У мене був випадок по Калічанці, де мені позвонила жінка, що дуже-дуже погано розмовляє. І вона позвонила і сказала, мене водій висадив, і він мене не довіз. Це саме. І я послала сина, син поїхав додому до неї. Бо я не повірила, бо він сказав, неправда, я її не висадив. Водій мені збрехав. Тобто жінка нікуди не позвонила мені. І я поїхала додому, і я їй виробила саме посвідчення багіру. У мене є на Калічанці посвідчень 10 наших багіровських, яких ми дали. Чоловік без руки, тобто з мильницями є, ми дали і їдуть на наших посвідченнях окремо, скажімо, від підприємства. Теж я везу таких людей, бо я багато років там працювала, і є такі люди, які їдуть. Гарно, дякую. На цьому ми будемо завершувати перший блок. Далі невеличка пауза, дочекайтесь. Другий блок вже незабаром. Ми продовжуємо нашу програму, і сьогодні ми говоримо про транспорт в місті Чернівцях. Гості програми – перевізники, представник перевізників, а також депутат Чернівецької міської ради. От мені кажуть, підказують, що є одразу телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Да, доброго вечора, говоріть. Добрий вечір. Я хотів запитати, чому тільки перевізники, маю в виду, що буси не возять пільговиків? Чому в тролейбусах нема таких проблем? Любий тролейбус показав посвідчення, сів і їдеш. А буси роблять, що хочуть, не возять взагалі нікого. І крім того, там один чоловік казав, що 2 пасажирів вони, і 2 тепер вже не возять. Ні одного не возять чоловіка пільговика. От хочу похвалити Віталія Михайлишина. Коли він керував, був секретарем, все тоді їхали, всі возили, не було ніяких питань. А тепер він вже просто депутат не при владі, от Каспрук, і ніхто нічого не возить, перевізники роблять, що хочуть, і нічого їм не може ніхто доказати. Дякую. Гарно, дякую. Хто візьметься відреагувати на це запитання? Досить воно таке з подковиркою. Давайте, може, я спробую. Давайте. Знову ж таки, це наскільки мені відомо. Значить, перевізники не возять пільгову категорію, тому що немає укладених договорів, як ми вже говорили сьогодні в передачі. Чому возить тролейбусне управління? Це, напевно, питання до них. Однак, я прошу звернути увагу, наприклад, і вас, і, напевно, наших телеглядачів на те, як розподілялася субвенція щодо пільгового відшкодування перевізникам взагалі з державного бюджету. Левова частка завжди з бюджету йшла саме на розвиток електротранспорту. З бюджету вона приходить загальним, сума загальна. І саме вже міська влада відшкодовує, наприклад, там 90% вони дають на відшкодування електротранспорту,
є така, якщо не помиляюсь, і програма підтримки електротранспорту. По перевізникам такого немає. Пане Богдане, я перепрошую, я вас переблю. Тут дуже просять дати телефонний дзвінок з мобільного дзвонять. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Будь ласка. Алло. Да, ми вас слухаємо, говоріть. Скажіть, будь ласка, чому всі так жваво обговорюють ціноутворення на транспорті? Адже ніхто не замічає ціни на хліб, ціни на ліки, ціни на ЖД перевезення. Всі ціни відповідно до курсу долара взлетіли до неба. Замість того, щоб міська влада пішла на діалог з бізнесменами, які надають послуги якісні, неякісні. Якщо послуга перевізників неякісна, то потрібно вживати відповідні міри. Домовлятися з бізнесом потрібно і справляти бізнес в відповідне русло. Михайлішин чому зміг домовлятися? Чому теперішня влада не домовляється? Чому ви не створюєте прямі ефіри щодо ціни на ліки, допустимо? Фармацевт продав лікарство, маржу поклав в кишеню. Це є його прибуток. А перевізник отримав прибуток, і це треба розділити на запчастини, на зарплати, на податки, а запчастини всі взлетіли разом з доларом. Повинні громаді це розказувати, доводити, що таке транспорт, що це є безпека дорожнього руху, тому що якщо перевізник не буде мати грошей, не вкладе в безпеку, буде небезпека дорожнього руху. Не буде оновлення рухомого складу. Ми хочемо за 10 центів мати послугу таку, як у Польщі. У Польщі є, допустимо, євро там, чи 2 євро проїзд. Там є відповідні транспортні засоби, відповідна інфраструктура і так далі. А за які кошти чернівці можуть отримати дану послугу, якісну послугу? Гарно дякую. Дякую вам за запитання. Дякую. Знаєте, це питання болюче на сьогоднішній день. Чому? Тому що проблем існує дуже багато, починаючи від комунальних платежів, закінчуючи продуктами харчування. Якщо сьогоднішній день хліб коштує 8 гривень, молоко 10-11 гривень, знаєте, ніхто вже про це, я думаю, що вже багато хто з людей устав вже, знаєте, про це говорити. Сьогодні ваша програма, вона така цілеспрямована саме на перевезення, те, що сьогодні... До цього ми ж говорили і про ціни на тарифи, і тарифи на газ, на світло, і також відбувалося у нас сьогодні в міській раді. Так, і я хочу ще нагадати всім чернівчанам, що коли у нас були вибори в 2015 році, також і програма була моя особиста, і програма моєї фракції, це була і 50% знижка на хліб, це і до 20% знижка на комунальні послуги, до 20% знижка в аптеках. А чи потягнув би бюджет? Ви знаєте, потягнув би. Потягнув, тому що ми ділили вже, як ми ділили, міська рада 5-й місяць в цьому 2016 році тільки розподілила вільний залишок 192 мільйона гривень. Вільний залишок. Хочу нагадати, що працюючи я секретарем міської ради, здійснював повноваження міського голови, ми отримали дотації від держави. Що таке дотації? Дотації, коли нам дають постійно щомісяця то 1 мільйон гривень, то 500 тисяч, чи виплачують якісь захищені статті. Знаєте, постійно потрібно було випрашувати ці гроші, то казначейство не проплатило, не було роботи. Зараз гроші залишаються на місцях. Тому ці проблеми потрібно вирішувати, якщо в комплексі це неможливо вирішити, тому що це різні речі. Но це теж болюче питання перевезення, хліб, ліки. Такий кошик, знаєте, такий кошик споживчий, який сьогодні людям дає можливість вижити. І про це теж питання потрібно піднімати. Так, це потрібно приходити і громадські якісь організації, які не тільки, які потрібно щось для міської ради чи міському голові, вони приходять і те вирішують, що потрібно провести новий конкурс там, на кавомобілі чи ще щось, а потрібно ці питання висвітлювати.
І для цього потрібно, щоб громадські діячі ці питання теж піднімали. Гарно, Я дякую. впевнений, що депутати міської ради більшість підтримує ці всю їхню ініціативу, але проблема існує дуже велика, на жаль. І я впевнений, і дуже в це вірю, що колись все ж таки буде набагато краще і легше нам жити. Будь ласка, пані Віталій Поліна. Михайлович, скажіть, будь ласка, я вас особисто питаю, чи погоджуєтеся ви зі мною з позицією такою, якщо людина сьогодні не має на хліб 8 гривень, не має на хліб, вона може прожити? Я думаю, що це виживає. Значить, вона не може. Скажіть, будь ласка, якщо вона не має 3 гривні на проїзд, вона піде пішком? Вона піде пішком. От, в чому є різниця? Якщо піднявся хліб, немає ж крику під міською радою такого. Не є наша вина, що здорожчав долар. Нема нашої вини, що паливо, коли закладалася методика розрахунків на 3 гривні, заробітна плата була 960 гривень. Сьогодні заробітна плата, я не пам'ятаю, 1380, якщо я вірно скажу, бо я бухгалтера треба запитати. Значить, виходить, що і оренда землі, як я вже сказала, щоб я не повторювалася, і світло, усе здорожче, і паливо з 13 гривень сьогодні. Хто каже, хто трактує 17, хто 18, хто 20, як на яких заправках? Чому нас гнати як останніх? Ми звертаємося і як до вашої партії, так до всього депутатського корпусу, щоб не обливали нас грязю. Я такий самий бізнесмен, як людина, яка є на Калинівському ринку. Вона купила в контейнер товар і продає, до прикладу, білизну. Людина заробляє собі 10 гривень на ній, так чи ні? Піднявся долар, людина перерахувала. Скажіть, будь ласка, як перерахувати мені? Якщо в мене запчастина теж прив'язана до долара, якщо в мене акумулятор прив'язаний теж до долара, мастило, яке я купляю, я його беру на базарі. Я так само беру дізельне пальне на заправки теж у бізнесмена. Я ж його не беру нігде. Я ж не качаю своєї скважини, що воно у мене є по 13 гривень. Чи погоджуєтеся ви і ваша партія, тому що голова міста заявляє, що нібито ваша партія каже, що вона готова підтримати про те, що треба піднімати економічно обґрунтовано, бо розуміє, що ми веземо діточок, що це безпека руху. Але насправді, коли виносять питання на виконком, саме ваша партія приводить, як не з Калічанки, то, скажімо, з Розчистинки, людей для того, щоб заблокувати це питання. Ми хочемо мати конструктив, чи ми хочемо воювати? Оце я тільки не можу зрозуміти. Проблема в тому, що ми не шукаємо крайніх. І ще раз хочу наголосити про те, що ні одного представника з нашої фракції рідного міста в виконавчому комітеті немає. Не подали ні одну нашу кандидатуру. Ми подали, щоб представник від рідного міста був у виконавчому комітеті. На жаль, його не подає, тому що по закону міський голова подає, міська рада затверджує. Це перше. По-друге, не потрібно шукати крайніх. І ми не шукаємо крайніх. Потрібно працювати. Да, сьогодні, на жаль, піднялися ціни на пальне, піднялися. Зараз іде війна. Ми ж говоримо про те, що люди соціально не захищені. Тоді потрібно, на мою думку, возити людей, які не можуть забезпечити, і шукати шляхи вирішення цього питання. Все, стучатися в ці двері, стучатися в міську раду, стучатися в виконком, щоб вас почули, але пільгові місця потрібно дотримуватись. Так яка позиція вашої фракції? Наша фракція підтримує тих простих людей, які сьогодні не можуть заплатити 4-5 гривень. І я можу говорити відверто від цієї своєї фракції, від всіх 10 людей, може навіть і більше людей, які, я впевнений, підтримують в міській раді, мене і нас, в тому, що потрібно знаходити шляхи вирішення цієї проблеми. Є 20 мільйонів компенсації перевізникам в бюджеті. Про це тільки сьогодні говорять. Чомусь немає конкретної цифри, скільки ми маємо повернути. Одним перевізникам, іншим перевізникам. Тільки ми говоримо, віртуальних 20 мільйонів. Де вони? Дивіться. Скажіть, будь ласка, чому нас не прислуховуються до нас? Не в виконавчому комітеті. Чому тільки на нас ссилається? Міський голова тільки знаходить, що він з кимось воює. Не потрібно воювати. Маленьке місто. Всі ми живемо в цьому місті. І ми всі хочемо зробити все для того, щоб у нас були якісні дороги, тротуари, щоб перевізник перевозив на якісних автобусах людей.
Щоб люди не жалілися, що їм потрібно затонірувати шторки. Я, може, думаю, що і дойде до цього буде і електротранспорт, і, може бути, і кондиціонери будуть в цих автобусах. Рівно ми йдемо в 21 століття. Так. Я впевнений, що так буде. Але нам не потрібно шукати винних постійно. Я впевнений, що потрібно перевозити пільгових людей, продовжити це, як маленькі навантаження будемо рахувати на бізнес, так, я думаю, і вирішувати проблеми з виконавчим комітетом, брати депутатський корпус з міським головою. Але ці питання компенсації, чи доплати, чи проїзні купляти для тих людей малозабезпечених, але Шукати потрібно вирішення знайти. проблеми. Знаєте, потрібно Ми готові. навіть зайшли в обід, Віталій Михайлович. вийшли в 12-й ночі, як минула сесія, яка закінчилася в час ночі. Яка ділила гроші. Але потрібно було зайти, знаєте, потрібна воля. Ну, а як тепер вийти з вища. цієї Віталій ситуації? Михайлович, ми готові ввести пільгову категорію. Скажіть, будь ласка, за який рахунок ви кажете, що ви стоїте на захисті малозабезпечених? Ми не проти. Я вам сказала, я говорю з усіма перевізниками, ми є сьогодні монолітні, і ми готові говорити. Але про що говорити? Як іде мова? Ми Давайте так, щоб пропустили ми зараз з вами соціальні і в квитки. ефірі. Давайте, щоб ми зараз з вами в ефірі не шукали крайні. Давайте ви, як від перевізника, звертайтесь до міського голови. От ми сьогодні зараз в ефірі, нас бачать багато мешканців нашого міста. Звертайтесь офіційно з листом. Просимо вас назначити зустріч з головами фракцій, з головами постійних комісій, з представниками прокуратури, податкової і з перевізниками, щоб нам назначили 2-3 години, як мінімум, і ми сіли, кожний прийде своєю пропозицією. Має бути пропозиція вже від міської ради, пропозиція від кожної фракції, пропозиція від голів комісії і ваша пропозиція. Давайте сідаємо 2, 3, 4 години, але давайте це питання вирішуємо, щоб люди, які сьогодні не можуть заплатити і йдуть пішки, давайте, щоб ми не знущалися над людьми. Все. От давайте ми зараз в ефірі з вами, дайте це. Якщо вам відмовлять, скажуть, що ми не можемо з вами зустрітися, давайте тоді ініціюємо зустріч, давайте тоді я попробую, якщо не зможе міський голова, давайте я тоді попробую взяти на себе цю ініціативу. З вами разом, з головами комісій, і з головами фракцій. Давайте зустрінемося на нейтральній території, давайте зустрінемося в міській раді. Давайте це питання вирішимо. 2 роки ми про це говоримо. Відмінили соціальні квитки. Я пропонував, не подобається міському голові, що там було написано секретар міської ради Міхаль, давайте їх переробимо. Давайте переробимо Каспрук. Але нехай люди Ні, ми не будемо їздять. прив'язувати ні до якого ні до Каспрук, ні до Якщо ми говоримо до чогось. Чернівецька міська рада. Чернівецька міська рада. Виконавчий комітет. Давайте називемо, як ми хочемо. Як вигідно там тим клеркам, чи вигідно тим людям, яким це... Але щоб люди мали можливість поїхати в лікарню, щоб люди не чекали на зупинках по 2 години, щоб люди не йшли пішки по 5-7 кілометрів. Ми ж не робимо якусь групу спортивну, знаєте, кому там, я не знаю, якихось людей, які мають бігати на якісь дистанції. Давайте ви звертайтесь, якщо ні, давайте беремо ініціативу тоді в свої руки, з вами виходимо відкрито. Все. Я перепрошую. Ми теж давайте не будемо знущатись над телеглядачем. Він чекає, хоче поставити запитання, тож ви в ефірі, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка. Віктор Качинський, Чернівці. Будь ласка. Значить, дивіться, от мені здається, що сполучення автобусне ніколи не було збитковим. Це лише на словах от цієї чудової жіночки, що сидить, що в ті часи, що в ці. Давайте подивимося так. От я часто їжджу і в райони, і так. От на автобусній зупинці водій зайде в касу, візьме пару квитків, що він відмітився щось. Решту він збирає гроші у людей і так далі продовжує. А звідси з дальнього там з Вижниці чи з Путили, він вже там, я не знаю, як він далі. І так кругом. Подивіться, ці маршрути 5, самі такі, де їдуть студенти, багато людей. От. І мені здається, що от у мене друг один купив автобус, це не будемо говорити, коли ще рік. Він окупив його за рік, ставши на цей маршрут. І тому мені здається, що можна знайти ці. Треба просто робити перевірку, поставити якихось нейтральних людей, пару маршрутів запустити, побачити, скільки людей приїхають, скільки воно виходить там за добу. Ось тут сказали, ой, там по 50 чоловік, вона каже, там їдуть пільговиків зараз. Такого не може бути. Тому от я дуже вдоволений, тут бувший там секретар нашої міської ради, дякуємо йому за все. Він дуже правильно ставить питання.
Спілкуйтесь з людьми, частіше там звертайтесь і думаю, можна на місяць вирішити всі питання. Гарно вам дякую. Дякую. Ну, власне, Що я от можу додати? Там людина, багато назвали ще пригородних пропозиції дає. приміських маршрутів. Да, сьогодні приміські маршрути, перевізник регулює тариф самий, а не, скажімо, обласна державна адміністрація. Тому сьогодні на приміських маршрутах будь-яких складностей немає і немає скарг. І пільга теж на приміських маршрутах, хочу повідомити громаді міста Чернівців, повністю відмінена. Тільки залишені АТО і дітки маленькі з багатодітних сімей, перевізники, скажімо, напрямку Сторожнецького району ми залишили, і інваліди першої і другої групи, оце ми залишили на сьогоднішній день за рахунок перевізника на області. А ми готові, шановний дозвонюючу, до перевірок без всяких проблем. І повірте мені, що не кладіть 5-й маршрут, будь ласка, тільки в приклад, тому що 5-й маршрут не можна порівняти з 19-м, і не можна порівняти з 18-м, і не можна з 7-м порівняти, і з 21-м. Давайте будемо говорити про те, що в місті Чернівцях є 43 маршрути, і якщо навіть є якісь привабливих 3 маршрута, це не означає, що повинно страдати все місто, і ми не повинні, скажімо, вийти з ситуації, сказати, да, є привабливий маршрут, якийсь один із них, але перевізник мав навантаження, де віз 27-й, 4-й, 6-й, так само маршрути були пільговими, і перевізник віз там пільгову категорію до 11 квітня. Гарно дякую. Наші телеглядачі дуже активні. У нас є ще один телефонний дзвінок. Ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Ви знаєте, дивлюсь на пані Поліну, аж жаль, душа розривається, видно, скоро вона з торбами піде. Так заздрю пенсіонерам, як вона сказала, піде пішки. Та щоб ці можновладці не повиздихували, бо вони не вмирають. Усі, що підняли хліб на ціни, на ліки, на все, на транспорт, не жили так, як живуть пенсіонери. Не може він іти пішки. Щоб вона так ходила 10 років перед смертю, як зараз пенсіонери ходять. Не можуть вони йти. Тот молодий, яка сказала мама, молодим треба, да, діти є, але ви подивіться на фотографії нашого дитинства, які ми були в школі, і подивіться зараз. Я Слава перепрошую, Богу. а яке у вас вони буде вдівають, запитання? не роги на ці діти би могли причепити. Молодий може піти город копати, колись ходили вагони грузити. Да, ходили грузити вагони, заробляли гроші, а старий нічого не може. Гарно, Йому дякую. тільки на ліки, щоб дали. Дякую. Бачите, люди обурені, і можна з одного боку можна зрозуміти. Я хочу вам сказати, але що дещо це і є громада перегинати. Чернівців. Щоб ви знали, ця жінка, яка, скажімо, задзвонила сьогодні, і у мене випадок буде на 19-му маршруті, 11 числа, де ми відмовили. Так сталося, що я дала спокійних водіїв, дійсно, на пільгові маршрути, щоб будь-які сварки не входили, не вступали в це саме. І я попросила водіїв будь-що не відповідати, сказати, що так, наклав вето президент. І хочу вам сказати, що люди заходили, і були люди, які, скажімо, я змушена це в прямому ефірі сказати, клала жінка 3 гривні, я казала, щоб ти мав на гріб своїм дітям. А так вийшло, що водій, який працює, на жаль, не має дітей. І мені прийшлося викликати швидку допомогу. Він каже, я лікуюся в Києві для того, щоб мати діти. Тобто це і є громада Чернівців. І не потрібно казати, що тільки водій є хам, а є люди, які заходять, і я, от, як вам навела приклад, щоб ти мав 3 гривні на гріб своїм дітям, які ще не народилися. Як взагалі можна вирішити питання взагалі муніципального транспорту? Сьогодні також звучало от такі слова, така думка, що Олексій Каспрук за комунальний транспорт, який би фактично відсунув от якраз от перевізників. За скільки років це можливо зробити з огляду на те, як у нас закуповують електричний транспорт, ну і комунальні автобуси в тому числі? Будь ласка, пане Богдане, ви ж мовчите півпрограми. Дякую за запитання. Питання, за скільки воно окупиться, дуже цікавим з огляду на те, що в середньому новий автобус десь коштує близько 65 тисяч доларів. Тобто оплатити зарплату водіям, отримання автобуса, пальне закупити. І це, звичайно, мені видається, в даній фінансовій ситуації, напевно, є дуже складним або навіть фантастичним. Це хіба що знову якісь брати кредити міжнародні.
Крім того, це суперечить конкурентному законодавству. Розумієте, таким чином стверджувати, що всі маршрути перейдуть під комунальне підприємство, це фактично втручання, вводити монополію на ринку перевезень, скажімо так, порушувати конкурентне законодавство і надавати перевагу одному перевізнику перед іншим, що, в принципі, я вважаю, є грубим порушенням закону. Пане Віталію, ну Знаєте, взагалі яка ваша думка? Знаєте, я думаю, що десь я погоджуюсь з цим, тому що це дуже дороге задоволення, і 43 маршрути на сьогоднішній день це не по одному автобусу купити, це треба брати те, що і ламається, і це на маршруті мінімум, якщо не 3-4 автобуси, а може і більше, в залежності від відстані. Але що потрібно робити, це розвивати електричний транспорт. З цим я погоджуюсь. На жаль, 2 роки тільки, говорить міський голова, десь їде 220 тролейбусів, ні одного не бачив. Дуже багато говорили про те, коли ми купили 3 тролейбуса Швейцарії, що такі тролейбуси дуже дешеві, але чомусь ніхто їх не купує. Ви знаєте, а зараз і немає вже розмитнення електричного транспорту, тому якщо такі тролейбуси є дешеві, то давайте краще, може, закупимо ще 20 таких тролейбусів та покращимо послуги надання І знову електротранспорту. візьмемо кошти в кредит? Та ні, нам вистачає коштів. Якщо Олексій Павлович, що міський голова говорить, що вони по 5 тисяч євро, ну давайте дорога ще нехай буде 1500 євро. Розмитнення немає, тому що на електричний транспорт зараз відмінили. 7 тисяч євро у нього, ну як говорив про це, тому що я не знаю, де він це брав. Бухарест? Не знаю, де. Ні, він говорить зараз про нові тролейбуси, які вже 2 роки їдуть своїм ходом, я думаю. А я говорю про ті беушні тролейбуси, про які ми закупили колись 3 тролейбуси, тому що ми такий пробний варіант зробили в Швейцарії. По-перше, єдиний який негатив в цих тролейбусах, що там 2 двері. У нас привикли, що 3, а там немає, там тільки 2. Ну, якщо стосується, що по якості, вона низька посадка, зручно людям стояти, сидіти, цей транспорт потрібно розвивати. І навіть я погоджуюсь навіть з тим, що потрібно, щоб міська рада почала з того, щоб навіть такі убиточні маршрути, які для перевізників, це ми говоримо про Рощу, про Солдгару, про дальні якісь райони нашого міста, якщо не дуже вигідно, перевізник брала на себе ці зобов'язання, щоб забезпечити тих людей, мешканців тих мікрорайонів, які живуть в нас на окраїні, тому що перевізнику невигідно їхати через кожних там 40 хвилин, тому що там живе 3 будинки останніх, розумієте? І з цього потрібно починати. І далі вже потрібно поетапно дивитися, що можна робити далі. Ну, на сьогоднішній день мені кажеться, що це дійсно ще, дай Бог, щоб це в 21 столітті, якщо можна робити. Ми фінішуємо, програма вже завершується, залишається буквально лічені хвилини. Є час звернутися до телеглядачів. От, будь ласка, якщо є що сказати, скажіть. Шановні телеглядачі, я дякую вам за увагу і прошу з розумінням поставитися, що питання підняття тарифів, воно є необхідним, оскільки якщо не буде підняття тарифів, сфера транспорту не зможе розвиватися. І просто, якщо все залишиться так, як є, при тому, що ціни ростуть і ростуть, а, наприклад, залишити цей тариф на цьому ж рівні і не вживати жодних компенсаційних дій для перевізників, це просто призведе до банкрутства підприємств галузі, як мінімум міста. І чи вийде щось з цього корисного, мабуть, що нічого. Також єдина ремарка, я хотів би звернути увагу по електротранспорту, що, наскільки нам відомо, дуже в плачевному стані також і тролейбусне управління, і підняття тарифу також вони обговорюють. Дякую, будь ласка, пані Коліна. Неминуче, я теж звертаюся до громади. Дякую всім, хто терпить нас. І визнаємо, що є проблеми в транспорті. І закликаємо, особливо пільгову категорію населення, теж підтримати нас, щоб люди розуміли про те, що не з своїй прихоті ми це відмінили. Ми відмінили саме тому, що влада на сьогодні не зробила, я вже назвала які речі, тому я закликаю громаду бути активними теж разом з нами. Якщо таке питання є, що в нас є нерозділені кошти у бюджеті, і якщо потрібно вести, чому не розділити їх, чому не допомогти. Але я закликаю громаду бути з нами разом. Ми так само за те, щоб їх везли. Ми не проти, але
Дякую. Будь ласка, пане Віталію, якщо Я можна, хочу, так, коротко. подякувати за ефір сьогоднішній, тому що дуже активні чернівчани. Хочу запросити всіх чернівчан, хто буде дивитися, я думаю, що буде анонс наших зустрічей з перевізником, це депутатського корпусу, щоб долучалися, давали пропозиції свої, тому що дуже важлива думка чернівчан, і це стосується не тільки проїзду, але, я думаю, по іншим напрямкам, тому що те, що сьогодні ціни на все ростуть, це факт. Так що я дуже всім дякую чернівчанам і хочу, щоб всі зверталися і теж приймали в цьому участь. І ми разом з вами, як у нас написано на ратуші, спільними зусиллями, все ж таки зробили все для того, щоб нам було в нашому місті жити комфортно і безпечно. Гарно дякую. Я дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Сподіваюся, що ця програма була продуктивною. Ви багато чого для себе почули і тут за столом багато що обговорили. Я дякую вам, телеглядачі, за увагу. Будьте з нами, хай щастить.